вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Комплексні заняття для військовослужбовців відбулись у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Біля портів та миколаївських складів утворились затори. У Миколаєві триває підготовка до Дня міста. Миколаївський плавець встановив світовий рекорд. У повному боєкомплекті на смугу перешкод. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді відбулися комплексні заняття для військовослужбовців на строкової та контрактної служби. 10.05. Перша група десантників вишукувалась. Крізь дим військові з автоматами та у бронежилетах кілька метрів повзуть під колючим дротом. Давай. Ніже опускаємося. Собачка, хіба. Давай. Наступна перепона – двометрова стіна. Оружие за спину, зразу через стіну пошли. Пошли. Наступний етап – групова стрільба по мішенях з положення лежачі. Відстрілявши по одному магазину, солдати оглядають мішені. Бігом! Після стрілецьких вправ бійці вирушають до техніки. Наступний етап – переміщення на бронетранспортері. Завдання механіків-водіїв – вести з максимальною швидкістю, щоб наблизити десантників до бойових умов. Ще один елемент, який відпрацювали військові – форсування річки. Вперед! Шагаємо! Подолання водної перепони – не останнє випробування. На десантників чекали спаринги з рукопашного бою. Завдання кожного солдата – витримати одну хвилину проти військовослужбовців підрозділу фізичної культури і спорту. Терпі! Іван Кириченко – один з учасників занять. Чоловік проходить строкову службу. Розповідає про сьогоднішній розпорядок дня. Розпочалося у нас підйом був пів третього. Спочатку видали зброю, потім сніданка не було. Кирило Коваленко – уродженець Одеси. Служить у 79-й бригаді четвертий місяць. Говорить, обрав десантний рід військ свідомо. Під час служби зрозумів, зробив правильний вибір. Вирішив піти до цих елітних військ, змужніти і загортувати самого себе, загортувати дух і стати справжнім десантником. Не можна словами передати відчуття, стаєш дійсно чоловіком, протистоїш своєму страхові, працюєш над самим собою і міцнішаєш. Спаринг був трохи складний. Чому? Тому що сил вже не було. Тобто останнє дихання. Але всі вистоять. От я перший став, вистояв, значить усі вистоять. Це десант. Підсумував заняття речник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов. Мета цього заняття – це підготувати особовий склад до підвищених навантажень, виховати у них готовність діяти як самостійно, так і в команді, не звертати уваги на зовнішні якісь чинники, на стрес, на задимлення, на нічний час, на ранковий час. Це потрібно, тому що це виховує силу, рішучість, впевненість у своїх силах. Виховує почуття ліктя, тому що ти починаєш довіряти своєму сусіду, який разом з тобою робить те саме. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Температура понизилась до 28 градусів, що дозволило фурам в'їжджати в місто. На вулицях прилеглих до портів та складів Миколаєва утворилися затори. З місцевих стівідорних компаній лише одна впровадила диспетчеризацію. Решта портовиків відмовляються поступово приймати вантажівки. Про це під час засідання виконкому міської ради розповів начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Про ситуацію з вулиць міста кореспонденти Суспільного. Вулиця Космонавтів. На узбіччях припарковані вантажівки. Водії автівок розповідають, стоять порожні. Зараз вивантажуються зранку. Відстійника поблизу немає. З вівторка тільки що виліз із машини. З вівторка як заліз, тільки виліз. Ночував на обочині. Все, тільки не в Миколаєві, а в Одесі. Парковок немає. Ну які парковки в нас по місту?
Десь там на Новозаводській, де ями такі по пояс, то і всі парковки. Штрафи були? Не було. Штрафи були там, за таке, якщо ми, допустимо, Новозаводську, да, яка була не проїзна взагалі. Тобто ми їздили по космонавту, тому що в нас іншого виходу не було. Да? І доганяли, штрафували, штрафи за це були. Да. Про тонкощі професії розповідає водій з Кіровоградщини Іван Михайлов. Там дуже довго треба стояти. Буває по двоє, по троє суток стоїмо. Условій ніяких нема, туалетів нема. Спасибо людям місцевим, які возять їсти, що це ж підкармлюють нас. А так взагалі условій ніяких немає. Фермер відправив і все, хто, йому все одно, йому головне, щоб зерно приїхало і здалося. Фермеру йому, як він нічого не робить, той фермер. Його загрузить і все. Що треба зробити, аби покращити ситуацію, зокрема, щоб не простоювати в чергах, водії говорять наступне. Взагалі, по-розумному, повинні бути якісь відстойники, щоб там були якісь умови, якесь кафе, душ, туалет, щоб можна було приїхати, а не стояти отак на трасі над дорогою, що ніяк машини їдуть в город, не можуть заїхати, бо стоїть така колона зерновозів. Блін. А ночі їдеш, так тут взагалі в Ніколаєві одні зерновози їздять. Нам просто треба зробити дороги, відстойнички, щоб були хоча б біотуалети і якась чай, кофе можна було попити на дорозі, як ті вони з тепловими режимами хочуть працювати. І все, більше нічого хорошого не треба нам. Щоб визивали по дзвоночку, позвонили, що їдь, вигружайся в порт, і все, а не стояли це як за городом, як не знаю хто. Думки миколаївців з приводу вантажівок на узбіччях розділились. Кожен день ця дорога їжує. Я щодня їжджу цією дорогою. Це насправді дуже важко через ці фури, вантажівки. З ними точно треба щось робити. Я їжджу легковою автівкою, з родиною, з людьми похилого віку. Яма не ямі, і це неможливо. Треба терміново вживати якісь заходи. Чи то якісь обмеження. Я розумію бізнес, але треба розуміти і людей. Як проїжджають, ну куди діватися? Так, проїжджають, тут об'їзна, а куди їм подітись? Їм же ж треба розвантажуватись, на елеватор їхати. Це робота у людей така. Щодо питання вантажівок на виконкомі, в міськраді начальник управління патрульної поліції Миколаївській області Віталій Даніла каже, патрульні штрафують водіїв. Однак це не дієво. Сума штрафу за неправильну парковку – 255 гривень. Рішення, каже Віталій Данила, в наступному. Зібрати під головуванням міського голови і зобов'язати їх виконати рішення, яке було прийнято виконкомом. Щодо того, що щодо диспетчеризації, і в кожен морський порт, там неважливо, там термінал грузовий, поставили своїх представників біля міста Миколаєва і запускали координаційно стільки порт, скільки вони можуть прийняти відразу. Також запропонував встановити додаткові знаки, які заборонятимуть парковку на вулиці Кузнецькій. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, минулого тижня під час засідання члени виконкому заявили, що у них немає повноважень вирішувати проблему з багатотонажним транспортом. Цим має займатися Укртрансбезпека та поліція. Сьогодні заступник начальника управління Укртрансбезпеки Олександр Гранюк сказав, вони займаються лише ваговим контролем і перевіркою документів. Начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла говорить, розвертати поліцейським фури теж не можна. Це передбачено статтею за незаконні вказівки. Дату зборів портовиків, про які говорив Віталій Даніла під час сьогоднішнього засідання виконкому, не призначили. У зв'язку з відзначенням 230-ї річниці дня народження Миколаєва на деяких вулицях міста буде обмежений рух транспорту. З 13 до 16 вересня протягом дня буде обмежено рух на вулиці Адміральській від вулиці Лягіна до вулиці Московської, на Інгульському узвозі від набережної до вулиці Адміральської. 14 вересня перекриють рух на вулиці Адміральській від вулиці Інженерної до вулиці Соборної, а також на вулиці Соборній від проспекту Центрального до площі суднобудівників. На площі суднобудівників від вулиці Чкалова 12 до вулиці Соборної 13 в обох напрямах. У Миколаїві
Миколаєві завершується підготовка до святкування 230-ї річниці, яка відбудеться 14 вересня. У місті відкрили декілька арт-об'єктів, а на Соборній площі, де відбуватимуться основні святкові заходи, встановлюють сцену. Денис Барашковський планує прийти на свято з родиною. Вважає, що Соборна площа цілком підходить для великого скупчення людей та проведення концертної програми. Для мене саме головне, те, що відбулося, я вважаю, це успіх, це площа і фонтани, які я дуже чекаю, і наша родина, ми вже були навіть на цій площі, нам, в принципі, сподобалося. Я вважаю, що площа є саме тим місцем, де можуть тисячі або навіть десятки тисяч людей спілкуватися, проводити час, приймати участь, слухати концертні програми та насичувати себе, свої родини позитивом. На Соборній встановили фудкорти. В зелених зонах поклали газон. На перетині вулиць Лягіна та Адміральська встановлюють сцену. Йде монтаж тоді одного екрана, один з трьох. Це перший, що закінчуємо. Ще які роботи попереду, чи ви тільки екраном займаєтесь? Екрани, звук, світло. Ну, ще будуть кришу піднімати, там вішати світове обладнання, звукове обладнання будуть вішати на портали. І все. Неподалік від Соборної біля Палацу творчості учнів з'явився перший в Миколаєві 3D-малюнок Інгульського мосту до Дня міста. Його автор – художник-мураліст з Києва Володимир Пастушак. За спонсорські гроші зобразив об'ємний малюнок. Розведення мосту та судно, яке проходить під ним, витратив 10 літрів фарби. Я ще давно знав, що в Україні от єдине місто, де розводяться мости. І така гордість в Миколаєві, що от міст такий розводиться. Тому це не випадково вибрано саме Інгульський міст. Таке одне із визначних міст саме міста, тому вибрали саме його. Ну, кораблик вже вибрали червоний, тому що він дуже яскраво буде виглядати і приваблювати до себе увагу. Також не випадково названа була назва корабля Ніко-19, показати назву міста і рік, в якому створений малюнок. Роздивляється роботу миколаєвець Володимир Васюк. Безумовно, подобається все, що прикрашає наше місто. Воно має місце бути. І це здорово, що знайшлися люди, які висловили таку ініціативу, які підтримали художника, який це зробив. І якщо цих малюнків і таких речей, які будуть наше місто тільки прикрашати, буде більше, це буде набагато краще. Сподобався малюнок Ані Стасюк. Ми тут з чоловіком проходимо майже кожного дня із дитиною. Нам подобається ця картина, це щось новеньке в нашому місті. На території скверу спортивний поблизу спорткомплексу «Надія» за ініціативи Агенції розвитку Миколаєва встановили арт-об'єкт «Ми 230 років разом». Автор проєкту – миколаєвець Роман Дорошенко. Висота літер – 3 метри. Там все заложено, і Миколаїв, і ми, і наша многонаціональність. Там все закладено, і Миколаїв, і ми, і наша багатонаціональність. Наша яскравість, те, що ми різні, але ми разом. Дизайнер вклав цю ідею. Звичайно, ми – це Миколаїв, початок перших букв, перші дві букви нашого міста. Так як у нас є слово «Миколаїв». Вставити його тут повністю було б візуальним перевантаженням. Головне, що ми зафіксували, що 230 років нашому чудовому місту. Перше святкування Дня міста у Миколаєві відкриється гала-парадом. Крім того, планується виступи творчих колективів міста, зіркові гості з України, Білорусі і Румунії, тематичні фотозони і виставки та піротехнічне шоу. Свято розпочнеться о 10:00. Велике відкриття, більш тільки 500 танцорів приймуть участь у відкритті. І потім розпочнеться з того ж міста, розпочнеться гала-парад. Більш 3000 учасників гала-параду. Це і бізнес, це і департаменти, це і управління міста. Це і пересічні містяни, це родини. Взагалі родини вперше у цьому році ми запропонували миколаївцям прийняти участь не під прапором якихось там фірм, управлінь чи якихось закладів, а як родини. Тому пойдуть люди зі своїми прізвищами на футболках, з флажками. Тому це буде такий великий гала-парад міста. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Сьогодні, 13 вересня, 24-річний український плавець з Миколаєва, вихованець спортивного комплексу «Водолій» Богдан Гриненко завоював золоту медаль і встановив новий світовий рекорд на чемпіонаті світу з паралімпійського плавання в Лондоні. Спортсмен виступив на дистанції 100 метрів в категорії С7, повідомляє «Спорт-Арена». У фінальному запливі дистанцію в 100 метрів на спині в категорії С7 Богдан Гриненко проплив за 1 хвилину і 8,92 секунди. Таким чином українець встановив новий світовий рекорд у своїй категорії. Я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.